Від Вашингтона до Каліфорнії. Володимир Зеленський уперше відвідує Штати за президентства Джо Байдена. Про що і з ким український президент говоритиме сьогодні? Останній день евакуації. Україна обіцяє не кидати на призволяще своїх в Афганістані. Як рятуватимуть українців із закритої талібами країни? Затоплені дороги і пожежі від блискавки. Потужна злива 2 доби заливає Київ. Як долає наслідки столиця і куди далі прямує негода? Європа вакцинується. Деякі країни імунізували від ковіду вже по 70% населення. Хто відстає? І чи далеко до колективного світового імунітету? Школа на старті. Після затяжної дистанційки діти починають навчання у звичайному форматі. Як змінилися правила? І скільки коштувало зібрати дитину цього сезону? «20 в Україні». Ви дивитеся подробиці. Я Олександр Просяник. Добрий вечір. Головна подія для України сьогодні – початок візиту президента Зеленського до США. Зустріч лідерів перенесли на завтра, але й сьогодні – важливий і насичений день. Буквально за кілька годин українська та американська сторони підпишуть у Вашингтоні безпекову угоду. Що саме передбачатиме цей документ і чому офіційний Київ покладає на нього стільки сподівань? Про це розповість наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко з Вашингтона. Однією з перших зустрічей в рамках американського візиту Зеленського очікувані є перемовини тут, у Пентагоні. Вони призначені на 2 годину за місцевим часом, це 9 вечора за Києвом. І американці, щоб підкреслити рівень партнерських відносин, навіть церемонію біля входу організовують. Із почесним караулом і міністром оборони, який зустрічатиме українців на сходах. Всі ці знаки уваги, звісно ж, приємні. Але що за ними стоїть? І чи не обмежиться одними лише урочистостями? В українській делегації запевняють, що ні. І неофіційно пояснюють, а формальне повідомлення для преси планують оприлюднити лише після зустрічі, що сьогодні в Пентагоні 2 міністри, український і американський, підпишуть ще й кілька документів. Зокрема, головний для Києва щодо оборонного партнерства. Тут є певна плутанина навколо термінів. З українського боку я часто чую слово «угода». Джерела з американського боку пояснили мені, що цей офіційний папір матиме статус, який тут називають «фреймворк», тобто угода про наміри. Але в будь-якому разі, які б у фіналі не були юридичні формальності, це документ, на який в Україні покладають багато сподівань і який не один місяць із Пентагоном та Держдепом узгоджували. Американські дипломати сказали мені, що востаннє домовленість такого масштабу укладали 5 років тому, тож є нагальна потреба її змінити і оновити. Що ж вона дає? В українській делегації я почув доволі оптимістичні заяви. Мовляв, отримуємо завдяки одній тільки цій угоді більше, ніж певним країнам надає статус головного партнера США поза НАТО, якого Україна певний час добивалася, але тепер вже не намагається отримати. Наскільки це відповідає дійсності, чи не є надто оптимістичним, ми побачимо, коли документ сьогодні підпишуть в остаточній редакції. Але в будь-якому разі, за словами джерел, знайомих із текстом, там детально розпишуть і напрямки військово-технічного співробітництва, і плани та обсяги щодо безпекової допомоги. У Києві давно прагнули, щоб нова адміністрація, адміністрація Байдена, якимось чином закріпила письмово свої зобов'язання щодо військової підтримки України, щоб це не було на рівні тільки обіцянок. І щоб не могли раптом зупинити якісь транші чи постачання техніки та зброї, як сталося за Трампа, що й призвело до імпічмента. І таким запобіжником в українській делегації якраз і вважають документ, який підпишуть сьогодні. До цього візиту кроки на зустріч переурочили і в Білому домі. Це важлива новина. Напередодні закритий брифінг для преси провела високопосадовиця американської адміністрації. Знову ж таки, тут існує правило, що я не можу розголошувати посаду і ім'я, але це одна з ключових чиновниць, яка відповідає за Україну. Отже, Зеленському і українській делегації про це повідомлять буквально зараз, під час розмови в Пентагоні, ну а нам вже неофіційно сказали. Білий Дім спрямував в Конгрес повідомлення про виділення нового пакету безпекової допомоги Україні на $16 мільйонів. І це, зокрема, наданню Києву як нелетальних засобів, так і, увага, додаткових джевелінів протитанкових систем. І таким чином загальний обсяг військової допомоги Україні з боку США, яку надавали з 2014 року, в сумі сягне $2,5 мільярдів, оскільки лише цього року з метою безпеки Вашингтон надасть Києву $400 мільйонів. Більше подробиць варто чекати вже сьогодні, пізно ввечері, коли документ підпишуть. Але навіть та інформація, яка в мене зараз є, свідчить про високий рівень військової підтримки з боку США. З Пентагона, де зараз триває остання підготовка до зустрічі, Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер».
Кінець найдовшої військової місії в історії США. Останній американський солдат покинув Афганістан. Вивезли з країни і цивільних, зокрема афганців, які співпрацювали з західними структурами, але не всіх. Яке майбутнє чекає на Афганістан? І що буде з тими, кого не встигли забрати? До речі, в країні ще залишилися наші співвітчизники, українці. Про все детально Світлана Чернецька. Це фото вже ввійшло до світової історії. Генерал-майор Крістофер Донахью став останнім вояком, який покинув афганську землю. Камера нічного бачення зафіксувала, як він підіймається на борт військово-транспортного Боїнга. Так закінчилася найдовша в історії США військова місія. Вона тривала майже 20 років. За цей час загинуло понад 2 тисячі американських солдатів, ще понад 20 тисяч отримали поранення. Щойно вилетів останній американський літак. У аеропорту почули святкові постріли. Литовище перейшло під контроль талібів, так само, як і решта країни. До їхніх рук потрапило й чимало військової техніки. Майже 200 літаків, бронемашин та позашляховиків. А ще система протиракетної оборони, яка захищала евакуацію. Щоправда, радість від такої наживи дуже швидко затьмарилася. Адже на прощання американці вивели усе з ладу. І ремонту техніка не підлягає. Щоби встигнути до додатку, лайно штатам довелося залишити не лише машини, але й чимало людей. Ми не змогли вивезти усіх тих, кого хотіли, але навіть якби ми залишилися на 10 днів довше, ми б не змогли вивезти усіх. Утім, ми зробили все можливе, щоб працювати з майбутньою владою задля безпеки наших громадян та задля їхньої можливості покинути країну. З 15 серпня, коли таліби захопили владу в країні, США евакуювали з Афганістану майже 80 тисяч людей. Ще понад 40 тисяч вивезли їхні союзники, зокрема й Україна. Київ організував 6 рейсів з Кабула і планує й далі продовжувати евакуацію українців. Дипломати зараз визначають безпечні шляхи виїзду. За останні кілька днів МЗС та посольство України в Таджикистані спостерігають нову хвилю запитів про евакуацію із Афганістану. Щойно з'явиться перша нагода, всі громадяни, які повідомили про себе українському посольству в Таджикистані, отримають інструкції про подальші дії. Західні країни закрили свої дипломатичні представництва в Кабулі. Відтепер допомагатимуть своїм громадянам та афганцям з посольств сусідніх країн, як то Таджикистан чи Катар. Від талібів чекають співпраці щодо організації подальшої евакуації охочих. Таку резолюцію прийняла Рада безпеки ООН. Талібан заборонив громадянам покидати країну, мовляв, на її розбудову потрібні усі кваліфікації. Настав час, коли має підключитися дипломатія. Минулого тижня Талібан пообіцяв надати безпечний прохід та свободу подорожей афганцям та іноземним громадянам. Тож ця резолюція показує, що ми чекаємо від Талібану виконання обіцянок сьогодні, завтра і після 31 серпня. Рада безпеки ООН ухвалила резолюцію з закликом до талібів посприяти в подальшій евакуації охочих. Раніше нова влада заборонила громадянам покидати країну, мовляв, на її розбудову потрібні усі кваліфікації. Талібан вже проголосив Афганістан вільною та суверенною країною, пообіцяв захищати незалежність та ісламські цінності. У Афганістані все ще залишається 38 мільйонів людей. Звісно, не усі хочуть покидати батьківщину. Але є ще тисячі тих, кому загрожує розправа Талібану. Через те, що працювали чи навіть перетиналися з іноземними організаціями, чи тому, що живуть не за законами шаріату, а на західний манер. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, телеканал «Інтер». Розправа загрожує тим афганцям, які вже покинули країну. Їхні долі тепер в руках політиків тих країн, де вони просять притулку. І в разі відмови їм доведеться їхати назад в Афганістан. А там, за словами офіційного спікера Талібану, на кожного чекатиме суд. Водночас європейські політики вже шукають способи, як зупинити масову міграцію до ЄС. Які варіанти розглядають, знає Олена Абрамович. Євросоюз стоїть на порозі найбільшої мігрантської кризи з часів 2015-го. За оцінками Агентства з питань біженців ООН, до кінця року з Афганістану можуть виїхати щонайменше півмільйона людей. І підстав для цього стає все більше.
У нас є свідчення від Женевської комісії з прав людини, що уже є місця, де дівчатка не мають права ходити в школу, де їх з 12 років змушують виходити заміж за талібів. Жінкам більше не дозволяють працювати. І ми мусимо щось із цим робити. Шукати рішення ситуації зібралися міністри внутрішніх справ ЄС. Перед ними стоїть непросте завдання – узгодити квоти на прийом мігрантів. У блоці завжди є країни, які навідріз відмовляються приймати біженців, наприклад, Угорщина. Фінляндія тим часом наполягає на подвоєнні раніше затверджених квот. Пропозиції щодо того, кого варто прийняти у першу чергу, має внести Єврокомісія. Ми зобов'язані захистити тих, хто захищав нас в Афганістані, хто відстоював наші цінності. Євросоюз точно не відмовиться від обов'язку допомогти цим людям. Євросоюз – це місце на планеті, де є гроші, демократія та свобода. Звісно, ми не можемо прийняти всіх, але хоча б когось вдасться. Принаймні тих, кого рекомендує взяти Єврокомісія. Більше схильні у Брюсселі не стільки завозити мігрантів до себе, скільки організувати їх переселення до сусідніх з Афганістаном країн. Раніше, під час загострення конфлікту в Сирії, міграційну хвилю до ЄС стримувала Туреччина. І отримувала за це фінансову підтримку від Брюсселя. Тепер же сподівання покладають на Іран та Пакистан. Ми маємо обговорити, що ми можемо зробити, щоб допомогти людям в Афганістані, зокрема, з допомогою сусідніх країн. Наприклад, як підтримати громадські організації, які там працюють, як зберегти життя тих, хто боровся там за демократію, жінок і дітей. Планують європейські міністри і військовий захист кордонів від контрабандистів, особливо від перевезення мігрантів через Білорусь. Проєкт підсумкової заяви вони не могли узгодити до останнього. На переконання представників Польщі, документ був надто м'яким, і до нього треба було б додати згадки про гібридні війни самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка. І таку позицію підтримали в Єврокомісії. З Брюсселя Олена Абрамович, Олег Невідомський, Європейське бюро телеканалу Інтер. 12 років колонії. Такого покарання вимагає білоруський режим для Марії Колеснікової, однієї з лідерів протестів. Стільки ж просять і для адвоката Максима Знака. Обох затримали майже рік тому і звинувачують у спробі захоплення влади. Колеснікова спершу була координатором штабу Віктора Бабарика на президентських виборах, а потім представляла штаб опозиціонерки Світлани Тихановської. Активістку намагалися силоміць вивезти з Білорусі, але вона порвала на кордоні свій паспорт і повернулася в країну, де її і затримали. Amnesty International визнали Марію Колеснікову в'язнем совісті. Роман Задорожний – так звали бійця, який загинув напередодні на Донбасі. Родом зі Львівщини, служив у 24-й бригаді імені короля Данила. Ворог обстріляв її позиції біля Попасної на Луганщині. Загалом, впродовж серпня Україна втратила вже 9 захисників, 28 було поранено. І сьогодні противник знову гатив з гармат, важких мінометів і гранатометів. Наші військові вдарили у відповідь. Більше про ситуацію на фронті знає Ігор Левинок. Проїсходив все раптово, взагалі так. Пів-четвертого, 4 утра, в них, як заположено, це йде обстріли. Як зі стрілецької зброї, так і з крупнокаліберної зброї. Від 80-го до 120-го калібру. Позиційна війна така. Вчасно помітив активність супротивника, устиг урятуватися і дав здачі. А без того ніяк, кажуть армійці. Тільки вогонь у відповідь вгамовує ворога. Два дні так, тишина, а періодично пристрелюють прицельно. Повністю по наших позиціях. Бійці розповідають, що найменше один раз на тиждень окупанти б'ють по цій позиції з великих калібрів. Укріплення не витримують. Витримують люди, які знову і знову буквально вгризаються у цю землю. Безкінечні окопи і замість землі тут саме каміння. Все в камінні, то приходиться дуже тяжко. Не один час і не один день роботи. Це дуже титанічна праця, яка... Але кожен камінчик тут наш, рідний, і жодного метра ворогові більше не дістанеться. Каже ось цей хлопець Микола, йому 19 років. Сам із Донецька, коли почалася агресія проти України, йому було 12. Війна розбила його родину. 12 років я виїхав з Донецька з дідушкою і сестрою. Мама там осталась, а отець родной в Харкові. І от живу з отцом. Це особиста трагедія, яку ворогові Микола не пробачить. Ще дитиною він запам'ятав український Донецьк, місто, в якому цілою була його сім'я, де він пішов у перший клас, місто, де відбувся фінал чемпіонату Європи з футболу, куди приїжджали зірки світової естради, але тепер, каже, у Донецьку сумно.
Ну, это не жизнь, это выживание. Маленькие зарплаты, как бы. Я не знаю, как там живут люди. Я был когда на родном поселке. Я не знаю. Хочеться, щоб все встановилось. Микола усвідомлює, тепер він може потрапити тільки у звільнений Донецьк. А поки там панує ворог, шлях до рідного міста закритий. Але у парубка є заповітна мрія – повернутися туди переможцем. Певен, люди там зачекалися на Україну. Ну, ніхто не хоче війни. Із Донеччини Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Подробиці – телеканал «Інтер». У Рівному двоє озброєних братів-підлітків напали на жінку. 4 рази вдарили ножем і втекли. Злочин зафільмували камери спостереження, завдяки цьому нападників і затримали. Навіщо діти пішли на злочин, знає Сніжана Сідорук. Це відео зафільмували камери спостереження. Жінка йде вулицею і розмовляє по телефону. Повз неї проходять двоє хлопців в однакових куртках. Щойно розминаються з перехожою, як один із них розвертається і завдає їй кілька ударів у спину. Постраждала падає, нападники тікають. Кажуть, очевидно, що кричала. А це саме, я йшов, це саме. Ну, як я вже бачив, то вона вже лежала, її там перевернули, положили на носилки і забрали повезли. Нині потерпіла в реанімації. Жінці 42 роки, а напали на неї після того, як вона завела дитину в дитсадок. Пацієнтка, розказують медики, досі в стані шоку. Її прооперували. Спілкуватися з журналістами відмовляється. Поранення 4. Вони, 2 з них є досить глибокими. Ділянка грудної клітки по задній поверхні. Скоріше за все, пацієнтку врятувала товщина курточки, в якій вона була. За що її ледве не позбавили життя, потерпіла, не знає. Поліцейські повідомляють, жінку не грабували. Припускають, що вона стала випадковою жертвою. Хлопців-нападників знайшли у квартирі неподалік місця злочину. Це 15-річні брати-близнюки. Правоохоронці зазначають, діти з благополучної сім'ї раніше проблем із законом не мали. Як одна з версій, це перегляд заборонених мультфільмів, комп'ютерних ігор, де присутня певна жорстокість. І хотіли щось такого виду випробувати самі. Підлітка-нападника затримали, обом братам призначили психіатричну експертизу. І у разі доведення їхньої вини неповнолітнім загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. Кримінальна відповідальність за українським законодавством настає з 14 років. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівне. Аварію за участі народного депутата від «Слуги народу» Олександра Трухіна розслідуватиме ДБР, оскільки фігурант справи – народний депутат. Про це повідомили у столичній поліції. І додали, що всі матеріали справи передадуть слідчим Державного бюро розслідувань. Сам винуватець ДТП на зв'язок не виходить, заявляють у поліцилі. Очільник партії «Слуга народу» Олександр Корнієнко запевняє, що його колега у відпустці і займається сімейними справами. Я нагадаю, за даними ЗМІ, нардеп Олександр Трухін нібито на підпитку протаранив автівку на Бориспільській трасі. Постраждали 6 людей, 2 з них – діти. При цьому інформацію про аварію деякі мас-медіа намагалися зачистити. Темні наслідки буревію. У штаті Луїзіана мільйон осель залишилися без світла. Після того, як ураган Айда пронісся узбережжя Мексиканської затоки. За словами комунальних служб, на відновлення електропостачання може піти до 3 тижнів. Поки що жителі користуються генераторами. Айда – один із найсильніших штормів, які коли-небудь вирували у Штатах. Унаслідок негоди одна людина загинула. Утім, кількість жертв може зрости. Рятувально-пошукові роботи ще тривають. Ви встигли дістатися додому? Це, певно, найпопулярніше питання, яке звучало минулого вечора в Києві. Столицю накрила така негода, що її наслідки ліквідовували весь день. Наша знімальна група проїхалася містом і ось що побачила. Гриміло, мерехтіло і, здавалося, все обійдеться звичайним дощем. Та у погоди був власний сценарій. За лічені хвилини вона перетворила Київ на апокаліптичне кіно. Вітер зривав дерева з корінням та валив огорожі, а дощ утворив на вулицях справжні ріки. Лісний проспект. Це ужас. Автівки, трамваї, тролейбуси – все стало. Через загрозу підтоплення навіть обмежили рух метро. На Виноградарі блискавка вдарила в електрощитову. Тож усе загорілося. О, ви бачили, це все потухло.
Я в шокі. В цьому районі столиці на Виноградарі стихія вирувала чи не найсильніше. Звалювала не лише дерева, а й бетонні стовпи електромереж. Вода лежать на машинах, стовп переламало. Коротше, жесть взагалі. Дерево тупо з корнем. Наслідки цієї аварії комунальники та електрики почали ліквідовувати зранку. Працювали пліч-опліч кілька годин. Упало на контактну мережу дерево, акація. Контактна мережа, тролейбуси ходять. Рухання зупинилося. Для бригади це вже третій виклик за ранок. Тож сьогодні по всій столиці тільки й чути гуркотіння пилки. Кияни кажуть, такої негоди давно не бачили. Біля вікна була. От, і дуже жахалася, бо дуже гриміло і так лило, що думала, зальє все. А от Юрію дістатися додому сухим не вдалося. Всі примхи негоди відчув на собі. Чоловік пішки йшов центром столиці по коліна у воді. Можу показати. Це у нас Оксуанське. По коліна води. І ще менше пощастило Павлу. Вчора ввечері чоловік привіз автівку на СТО відремонтувати. Застав мене дощ, я собі машину залишив і я сам пішов додому. От тільки полагодити машину не встигли. Вранці, коли Павло прийшов за автівкою, побачив приголомшливу картину. Шок! Спочатку шок, а потім, реальність є реальність, стихія. Заливало не тільки вулиці, а й оселі. У Ірини в квартирі на додачу до потопа зламане дерево вибило шибку. Слышу, дзейкнула щось, я була в кухні, у мене кухня на ту сторону виходить. Захожу в кімнату, води по косточці, я не можу зрозуміти, що у мене відбувається. Я к окну, а там же штора висить, тюль, не дуже видно. І я все стекло внизу. Давай воду вичерпають, смотрю, дерево. Синоптики ж кажуть, нічого аномального у цій негоді немає. Шквальний вітер із грозами – типове явище для кінця літа. Такі грози, вони бувають доволі часто, просто не завжди вони, звичайно, потрапляють на ось такий густонаселений пункт, на такі великі міста. Тобто якихось аномалій не спостерігалося, просто так, була доволі потужна гроза. Виклики рятувальники отримували всю ніч, але більшість із них переадресовували комунальникам. Такого, що внаслідок погодних умов падіння дерев, немає, що хтось постраждав. Але бувають такі випадки, коли люди звертаються до медичних установ, ми можемо просто не знати. Дощі з громовицями в столиці пануватимуть і сьогодні вночі, а від завтра вже настане типова осінь, прохолодна і суха. Ірина Розова, Євген Камінський, подробиці телеканал Інтер. Свою руйнівну силу стихія показала і в Харкові. Блискавка, що супроводжувала грозу, кілька разів влучила у 100-метровий флагшток і в тролейбус. І якщо прапор після цього не пошкодило, то машина загорілася. Утім, водій не розгубився і швидко загасив полум'я вогнегасником. Пожежники, які прибули на місце займання, вже не виявили. Внаслідок події ніхто не травмувався. День медалей і рекордів знову. Українці завоювали ще 13 нагород на Паралімпійських іграх у Токіо. 6 із них здобули наші плавці. Максим Крипак виборов золото на 100-метрівці баттерфляєм і встановив новий рекорд. Крім того, наші спортсмени здобули золото і срібло на дистанції 50 метрів вільним стилем та срібло на 100-метрівці. І ще 4 бронзи на різних запливах та в естафетному плаванні. Атлет Максим Коваль став рекордсменом у штовханні ядра і ще одним володарем золотої медалі. Його колега Олександр Яровий отримав срібло. 3 срібні нагороди принесли також наші легкоатлетки – Оксана Ботручук, Юлія Шуляр та Наталія Кобзар. Велогонщик Єгор Дементьєв став срібним призером у шосейній гонці. Україна зберігає за собою 5-те місце в медальному заліку. В нашій скарбниці нині 67 нагород. Примусової вакцинації вчителів в Україні не буде. Про це заявили в МОЗі. Послалися на постанову Кабміну, яка чітко регламентує, в якому разі може працювати заклад освіти. На тепер щеплення отримала 1/3 педагогів. Водночас, якщо регіон вийде із зеленої зони, працювати там дозволять лише тим закладам, де вакциновано не менше 80% співробітників. Загалом, від початку вакцинальної кампанії зроблено понад 9 мільйонів щеплень. Захворіли за минулу добу майже 1500 людей, одужали майже стільки. 51 пацієнт помер. Найбільше інфікування у Києві, на Харківщині і Одещині.
У Європі вакциновані вже 70% дорослого населення. Це 250 мільйонів людей. Саме такої кількості там планували досягти до кінця літа. І щоб вийти на фінішну пряму, очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн закликала нещеплених європейців імунізуватися якомога швидше. Тим більше, зробити це можна практично на кожному кроці. Тетяна Лугунова розкаже більше. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – колективний імунітет. Таке оголошення нині можна почути в електричці, що курсує центром Берліна. Це новий маршрут, який запустили спеціально для людей, які хочуть зробити щеплення, але не мають часу на візит до лікаря чи до центру вакцинації. Ін'єкції пасажирам роблять просто під час поїздки однодозовим препаратом «Джонсон & Джонсон». У нас вже почалася четверта хвиля епідемії, і зараз у людей є фактично останній шанс захиститися від неї, зробивши щеплення. Тому я всіляко підтримую подібні акції. Сподобалася ідея і жителям Берліна. Щодня у спецпотязі вакцинуються кілька сотень пасажирів. Просто супер. Зайшов, вакцинувався і вийшов. До того ж отримав Джонсон & Джонсон, тобто не мушу чекати на другу дозу. Не відстають у вигадливості і бельгійці. У Брюсселі щеплення тепер пропонують у супермаркетах та торговельних центрах. Тобто там, де люди бувають майже щодня. Якщо на початку кампанії ми закликали людей йти до центрів вакцинації, то тепер намагаємося прийти з вакциною до них. Ми обираємо місця, де люди бувають найчастіше, і пропонуємо зробити щеплення там, де вони працюють, живуть і, звісно, роблять закупи. Щепитися у супермаркетах можна без попереднього запису. Вся процедура займає максимум 15 хвилин. Я не хотів вакцинуватися, але скоро в нас буде, як у Франції. В ресторан не пускатимуть без паспорту здоров'я. Тож я передумав і зробив щеплення. Я боялася щеплення, але коли вакцинувалися мої друзі і родичі, і в них все пройшло добре, вирішила зробити і собі. Наразі у Брюсселі вакциновано 64% дорослого населення. Це значно менше, ніж в інших регіонах країни, де показник імунізації подекуди перевищує 90%. Нерівномірність вакцинації – це проблема Євросоюзу загалом. Європейцям вдалося імунізувати 70% дорослого населення ЄС. Утім, в основному за рахунок країн Західної та Північної Європи. У Болгарії та Румунії, наприклад, показник вакцинації досі низький. Два щеплення там отримали не більше 30% населення. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Повне скорочення денних стаціонарів, один педіатр на весь район та зарплатні борги. Це реалії медицини в глибинці. Як виживають сільські медики та чого потребують про це далі? У будівлі колишньої дитячої поліклініки у Куп'янську триває реконструкція. Ми, відповідно, вирішили повністю з цього, будемо говорити, цілісного імущественного комплексу, зробити центр первинної медицини і сакумулювати всіх лікарів повністю тут. Тут єдиний центр практично на 50 тисяч населення. Які є по первинній медицині. Цей центр медичної допомоги планують відкрити за 2 роки. Кошти на ремонт виділили з місцевого та обласного бюджетів. Але ті – лише 1/5 від необхідного. Тож місто знову проситиме про допомогу. А це вже опорна лікарня в Ківшарівці. Тут лікують хворих на ковід, і тут вдалося встановити велику ємність для кисню. Та використовувати її, скажуть лікарі, не можуть через бюрократичні перепони. Ми тепер не можемо напряму приобретати і заключати прямі договори на ковід. Так как 225-я постанова не работает. Уже 2 недели или 3 обещают нам. У нас проблема с респираторами. Для того, чтобы их купить, нам нужно только тендер проводить. Обурені лікарі та медсестри. Їм затримують і так малу зарплату. Тільки-но виплатили за липень. Задерживают нам зарплаты. Что им там не устраивают эти пакеты и идут такие задержки большие по зарплате? 2 месяца. Через малі зарплати до районної лікарні не хочуть йти молоді спеціалісти. Тікають до великих міст. На увесь район, а це більше 130 тисяч людей, працює лише один педіатр. І то вона молодий спеціаліст, і второй дитячий невролог, который работает в стационаре на полставки. Все. Ну, нет, не хотят ехать в маленькие города, потому что маленькие зарплаты. Аби втримати і залучити молодих фахівців для роботи в глибинці, вкрай необхідна державна підтримка, кажуть в опозиції. А ще не будуть зайвими консолідовані зусилля влади на місцях та в центрі. От в Куп'янську, благодаря усиллям депутатів городського совету, обласного совету, от вони всі вместе зібрались і хочуть зберегти і розвити медицину. От ми бачили сьогодні здання, там, де будуть лікарі сімейні,
практически всего города, оно восстанавливается, в ближайшее время будет работать. Это приятно, вот как раз тут синергия и объединение депутатов на решение конкретных вопросов, конкретного благого дела, оно дает эффект. Залишати медицину напризволяще в час пандемії, кажуть політики, злочин. Тож закликають владу не нехтувати проблемами медиків і не створювати ситуації для закриття лікарень. Костянтин Рєдін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер», Харківська область. До виборів в Раду. Відзавтра в Херсонській та Черкаській областях стартує передвиборча кампанія. На два вакантні місця під куполом парламенту, оскільки народні депутати Ігор Колихаєв і Олександр Скічко склали свої повноваження. Перший віддав депутатський мандат після перемоги на виборах мера Херсона, другий у зв'язку з призначенням головою Черкаської ОДА. Хто замість них хоче стати депутатом? Дивіться далі. Олександр Скічко став головою Черкаської облради на початку лютого, і це дало неофіційний старт виборам по 197-му округу. Народний депутат пересів у крісло губернатора і звільнив місце під куполом Верховної Ради. Ще з весни такими білбордами усіяні узбіччя доріг біля Черкас, Канева і Золотоноші. Саме ці міста і входять у 197-й виборчий округ. За депутатський мандат тут змагаються і вже відомі політичні важковаговики, і початківці. Із передвиборчих нововведень – зміна центру округу. ЦВК перенесла його з Канева в Золотоношу. Попередньо окружком планують розмістити в будинку дитячої творчості. Тебе діток чекаєте, що? Так, буде, може, 15 вересня. Бо до виборів ще далеко, цілих 2 місяці. Та й поки жодних офіційних розпоряджень щодо облаштування окружкомів не надходило. Жодного документа немає. У мене завтра 1 вересня, це я точно знаю. А оці чутки, ну... Ці виборчі перегони будуть запеклими, прогнозують у громадській мережі «Опора». Ще до початку офіційного старту свою участь у них заявили щонайменше 16 кандидатів. На етапі дочасної кампанії чимало з них заявили про себе. Тобто ми мали навіть від деяких кандидатів просто повноцінні виборчі кампанії з концертами, газетами, рекламою в ЗМІ. Сподіваємося, що вони будуть чесними і конкурентними. А це вже Херсонська область. Тут теж із 1 вересня офіційно стартують до виборів Верховну Раду по 184-му округу. Він вже півроку без свого нардепа, оскільки Ігор Колихаєв став мером Херсона. 184-й округ, він охватує у нас частину Бориславського району, Каховський район і частину Херсонського району. Всього до нього входять 77 виборчих дільниць. Охоплює як населені пункти, як і села, так і міста з центром у місті Нова Каховка. І хоча офіційно перегони ще не стартували, жителі цих районів уже у передвиборчому процесі. Безкоштовні циркові вистави, юридичні консультації і навіть прийом лікаря. Тяжело зараз розібратися у всіх цих діятелях, вибрати кращого. Там подноготною ми їх то не знаємо толком, ніколи не узнаємо, то все це проблематично, да? От так, що за кого-то голосувати, одного взяли, другого, третього. Скільки по округу буде претендентів на мандат, точно стане відомо лише після реєстрації в ЦВК, яка триватиме до 30 вересня. Але неофіційно агітаційну роботу вже розпочали 3 потенційних кандидатів. Ми спостерігаємо благодійну діяльність, ми спостерігаємо вуличну діяльність, а ми спостерігаємо рекламу зовнішню. Тобто це бікборди, де або якісь наклейки там на дошках оголошення, і цим вже користуються досить, на нашу думку, потенційних кандидатів багато, які вітають містян. Близькість окупованого Криму і втома людей від виборів. 184-й округ, пояснюють спостерігачі, має свої особливості. Втім, давати прогнози на найближчі 2 місяці вважають зарано. Все залежатиме від остаточного списку кандидатів. Хоча до виборів у парламент, незалежно від регіону, вже традиційно відбуваються скандально із залученням політичних важковаговиків і війнами місцевих еліт. Інна Томіна, Марина Михайловська, Павло Тимошенко, Олексій Уманський. Подробиці телеканал «Інтер». Останній день літа, тож потроху можна підсумовувати курортний сезон. В Одесі протягом 3 місяців не вщухали скандали на узбережжі. Сварилися відпочивальники з орендарями пляжів, хоча у травні влада обіцяла уникати таких інцидентів. Чому ж не вдалося, розкажуть мої колеги.
Майже всі одеські пляжі в оренді і практично усі заповнені платними шезлонгами, тапчанами та шатрами. Для тих, хто не може заплатити за інвентар чи просто хоче полежати на піску, передбачена так звана безкоштовна 30-відсоткова зона. Зазвичай орендарі облаштовують її з краю під парканами, та щороку навіть такі ділянки зменшують, скаржаться відпочивальники. Це не тільки на цьому пляжі, це во всіх пляжах Одеси. Ось так вони наскільки забрали? Вони забрали більше. Больше 30%, они забрали ближе к морю, они все забрали, все в аренду. Мне это не нравится, это не нравится, так не должно быть. Відтак постійні скандали. Персонал жене людей з комерційної зони, а це грубе порушення прав. Крім того, всупереч правилам підприємці встановлюють шезлонги впритул до води, хоча мають залишати вільною полосу завширшки 5 метрів. Можна немножко розчистити пляжі. Во-первых, це не естетично, не красиво виглядить, антураж не красивий. Во-вторых, нет доступа к воде, все вот даже пройти вдоль моря они не могут, потому что стоят шезлонги, нужно идти по воде. Навесні чиновники запевняли, що слідкуватимуть за підприємцями і в разі трьох приписів про порушення розриватимуть договори. І ось результат. Протягом літа близько 30 таких доган. Взаємовідносини пропонують припинити з орендарями 8 пляжів. Загалом їх понад 60. На сегодняшний момент есть незначительные нарушения со стороны арендаторов, которые не всегда обеспечивают 30% территорию для предоставления бесплатных услуг, а также не всегда в наличии 5-метровая территория для прохода вдоль побережья. Журналісти-розслідувачі переконують, з огляду на кількість порушень, таких приписів має бути в 100 разів більше. Мовляв, чиновники не документують їх через корупцію, адже орендарі пляжів – це впливові бізнесмени. Інша ж причина в самій культурі ведення бізнесу, точніше – в її відсутності. Ми як-то дуже привикли к тому, що к нам все одно їдуть туристи, і можна особо не напрягатися. Наверно, нас дуже сильно ізбавило, і треба дуже-дуже хорошо за всім слідити, щоб виігрувати конкуренцію з тими ж турецькими курортами. Ну і вишенька на торті – це гроші, які отримує міський бюджет за оренду пляжів. Уявіть собі, за один квадратний метр узбережжя підприємці в середньому платять 100 гривень на рік. Нескладно підрахувати цю суму, вони легко відбивають усього за кілька годин, здавши у прокат звичайний шезлонг. Андрій Анастасов, Ігор Миханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса. Перший дзвоник не для всіх. На Закарпатті суд закрив школу просто напередодні 1 вересня. Заклад вимагають опечатати і відключити від електроенергії. Чому так сталося, дізналася Мар'яна Мартин. У Страбачівській школі готуються до першого дзвоника, обладнали фотозону, прикрасили коридори. Але чи розпочнеться тут новий навчальний рік, досі не знає. Ані директор, ані батьки майже 500 дітей. Пані Мар'яна, мати першокласника, про закриття школи дізналася зі ЗМІ. Це шок для всіх. Це для нас таке свято, і зараз тут нічого не буде як. Роботу школи заблокував суд на клопотання Держслужби з надзвичайних ситуацій. Ми не маємо на меті закривати школи, кожен має право на освіту, але ця освіта має бути безпечною. Керівник не пройшов навчання з питань пожежної безпеки. Електричні кабеля були зроблені методом скрутки. Не в достатній кількості вогнегасники, не пройшли технічне обслуговування вогнегасники, пожежні щити не укомплектовані. Усі ці порушення інспекція виявила ще в червні. Більше того, повідомляють в ДСНС, ці недоліки були і рік тому, але керівництво школи їх не усунуло. Директорка ж закладу переконує, порушення не критичні, і доки вона не отримає рішення суду, школа працюватиме. Вона не є в такому небезпечному стані для дітей, тому що в нас є всі мають рівний діти доступ до аварійних виходів. На кожному поверсі є плани евакуації. Голова Горондівської ОТГ, на балансі якої знаходиться заклад, запевняє, частину приписів Держслужби з надзвичайних ситуацій вже усунули, а рішення суду його обурює. Ми виділяємо придбання, де вони поточні організаційні питання, які не потребують великого фінансування, закрили щити, вогнегасники, провода і так далі. Щодо покрівлі, ми написали, що покрівлю обробляти не будемо стропіва, так як наші покрівлі отримуємо з Києва дозвіл на початок
реконструкції дахів. Почати ремонт покрівлі планують з дня на день, а от пожежну сигналізацію, пояснюють чиновники, зможуть встановити лише наступного бюджетного року через брак грошей. Керівництво школи наразі готує документи, щоб оскаржити рішення суду. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці, телеканал Інтер, Закарпатська область. Новий навчальний рік, нові правила. 1 вересня стартує в звичайному форматі, поки що без дистанційки, утім карантинний режим ніхто не скасовував. А відтак масові заходи не рекомендуються, батьки у школу пускатимуть лише після вакцинації. У Міносвіти кажуть, навчальні заклади до освітнього процесу в умовах пандемії повністю готові. А от чи готові діти і батьки? І скільки цьогоріч коштує зібрати дитину до школи? Далі у сюжеті Юлії Коршенко. Дуже подобається українська мова і фізкультура. Чому саме вони? На українській мові все весело, пізнаєш нові слова, а на фізкультурі можна і побігати, і попригати. Це Станіслав, йому 12 років, і вже завтра він піде у 7 клас. Хлопець – головний чоловік у багатодітній сім'ї, бо старший. Має двох сестер і брата, виховує усіх мама-одиначка. Пані Наталя каже, зібрати дітей до школи – ще те фінансове завдання. По 2 тисячі тільки на тетради, канцелярию такое вот. Не считая то, что одеть обуть надо, и плюс еще и как-то кушать. Зібрати дитину до школи не дешево для будь-якої сім'ї. Тут арифметика така. Уся канцелярія у середньому затягне щонайменше на 1000 гривень. Рюкзак обійдеться приблизно в 700 гривень. Ще треба купити спортивну форму, кросівки – це не менше, ніж 1500 гривень. А ще ж необхідні шкільна форма та взуття – і це найсолідніша стаття витрат – приблизно 3000. Про вартість гардеробу докладніше я розповім згодом, та вже можна підбити загальну суму. Зібрати дитину в школу коштує у середньому 6-7 тисяч гривень. Це солідна сума для більшості українських сімей. А що вже говорити про нашу героїню – багатодітну матір-одиначку. Наталя зараз у декреті не працює. Від держави отримує допомогу. Від держави я отримую як одинока мама і малозабезпечена сім'я, і на наймолодшу багатодітну маму. Вот. Тому що вона виплачується до 6 років, а наступному дитину вже 7. А ще сім'я має право на одноразову матеріальну допомогу до 1 вересня, як багатодітна та малозабезпечена. На кожну з цих дітей буде додатково, як одноразова матеріальна допомога, перераховано 2 тисячі гривень. Але для цього сім'я має стати на обліку як малозабезпечена. А це означає, що сукупний дохід на кожного її члена менший за прожитковий мінімум. Тобто не повні 2500 гривень. Наступна родина під таку категорію не підлягає. Тато військовий, мама перукарка. Та навіть для такої середнього рівня сім'ї зібрати трьох дітей у школу непросто. Важкувато купити одяг, чесно скажу, бо це хлопці, особливо штани, вони можуть, сьогодні купили, завтра їх вже немає. Це нереально їм купляти, тим паче вони ростуть. Взуття дуже важко, бо нога сьогодні, ну, вже за літо взагалі може і на 2 розміри вирости. А одягнути дитину в школу коштує у середньому так. 2 пари сорочок – близько 1000 гривень, 2 пари штанів – ще 1000. Додаємо взуття, і це ще стільки ж. Аби полегшити фінансовий тягар для багатодітних сімей, благодійники вирішили понести за них хоча б портфель. Там не просто рід, там були і канцелярія була, і, я ж кажу, і цукерки були, і засоби гігієни були. Був набір цілий. Акцію «Шкільний портфелик» проводять уже понад 20 років кожного серпня. Небайдужа людина може зайти і обрати одну з трьох опцій щодо надання пожертви на шкільний портфелик. І потім вже безпосередньо перед святом першого дзвоника, 1 вересня, ми будемо передавати ці портфелі. Або з державною допомогою, або за допомогою небайдужих, або самотужки. Для всіх батьків новий шкільний рік – це морока і витрати. Юлія Коршенко, Володимир Дєдов, Станіслав Кухарчук, Дмитро Курченко. Подробиці телеканал Інтер. Ні артефакти показати, ні відвідувачів запросити. У Черкасах не має де розміститися унікальний археологічний музей. Понад 50 тисяч експонатів, які роками збирали працівники по всій області, просто нікуди подіти. Вся виставкова зала – це лише 30 квадратів у приміщенні місцевого кінотеатру. Чому так сталося? І чи переїде музей? Про це далі. На унікальний музей у середмісті Черкас вказує лише ця невеличка табличка на вході до кінотеатру «Україна». І кожного ранку двері відвідувачам відчиняє Михайло Сиволап, його засновник та директор. Доброго дня. Доброго дня.
У музеї понад 50 тисяч унікальних артефактів. Одне з нових поповнень – скіфський меч. Його Михайло Павлович напередодні отримав з реставрації. Так він виглядає, 2,5 тисячі років йому. Одна реставрація була зроблена, але, як виявилось, видно, щось трохи недостатньо. Почались негативні процеси, тому віддали на повторну і їх усунули. Меч знайшли під час експедиції неподалік від річки Рось на Черкащині. Загалом, як і всі експонати музею. Щоправда, розмістити зібрання ніде. Музей має лише одну кімнату площею 30 квадратних метрів. Умістити в неї навіть скіфський меч – проблема. Такі речі повинні бути виставлені. Так, як же його все це... Зберігати експонати, як і приймати великі екскурсії, археологічний музей фізично не в змозі. Тисячі безцінних артефактів науковці зберігають у фондах. Та через вологу і грибок у приміщеннях вони можуть зникнути назавжди. Там всередині в поліетиленових пакетах все це, але все одно це дуже небезпечно. Рано чи пізно це відобразиться. Це воно вже, бачите, воно вже пішов грибок. Це просто неприпустимо в фондах. Придатне приміщення знайшли, але вже цілих 5 років і науковці, і міська влада намагаються оформити будівлю під музей. Та поки що марно. Це архітектурна пам'ятка у центрі Черкас, колишній маєток грабаря Майбороди. Саме його місто і планувало під розміщення археологічного музею. Та от власник будівлі не поспішає передати її до комунальної власності. Зараз у цьому маєтку розміщується структура Держпродспоживслужби, а сама будівля на балансі Міністерства охорони здоров'я. У Черкаському міськвиконкомі запевняють, усі необхідні документи, аби прийняти на баланс маєток, підготували. Міською радою прийнято рішення про згоду на прийняття. Це вже документ, який засвідчує те і ініціативу, і готовність міської влади прийняти даний об'єкт. Та от чи погодиться МОЗ віддати будівлю, чиновники не знають. Написали запит, але відповіді ще не отримали. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаси. За розвитком подій стежте на нашому сайті, подробності UA. Ну а поки що все. Гарного вам вечора і до зустрічі.